Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і сьогодні у нас є можливість поспілкуватися з Юрієм Вітренком, головою правління НАК «Нафтогазу України». Пане Юрію, вітаю. Вітаю. Дякую, що погодилися поспілкуватися. Я все старався знайти якийсь український відповідник, такий питомий український відповідник цієї приказки про те, що готуй сани влітку, а воза взимку. Нічого оригінальнішого не знайшов. Тому справді липень спекотно на вулиці. Насправді ми хотіли сісти на вулиці, поговорити, там жарко. Але вже треба думати про опалювальний сезон. Скажіть, будь ласка, я коли готувався до цього інтерв'ю, так і не зміг зрозуміти остаточної цифри, скільки мільярдів кубометрів нам бракує для того, щоб спокійно почуватися взимку. Ну, як людина, яка працює в цій галузі 20 років, я не пам'ятаю, коли ми спокійно почували би себе взимку. Тому що все ж таки будь-який опалювальний сезон – це певний виклик для держави, для всієї системи. І немає систем, які були б розраховані на будь-які морози впродовж будь-якого часу. Це просто занадто дорого і занадто складно. Але цей опалювальний сезон, як каже наш президент, може бути найскладнішим в історії України. Насамперед, не через ризики, пов'язані з функціонуванням самого газового сектору, а через війну. Тому що, як ми бачимо, на жаль, на превеликий жаль, росіяни спеціально таргетують цивільні об'єкти, цивільну інфраструктуру, особливо там, де вони намагаються захопити міста. І тому ми маємо бути готовими до того, що ця варварська поведінка росіян призведе до проблем з цим опалювальним сезоном. Ми, як національна компанія, готуємося до цього, уряд готується до цього. І тому, наприклад, навіть питання накопичення достатніх обсягів газу в підземці теж має цей воєнний вимір. Для проходження опалювального сезону без воєнних ризиків, але за реального споживання, наприклад, промисловості, яке ми зараз бачимо, в свою чергу це споживання впало через те, що зруйновані великі підприємства, інші підприємства не можуть працювати через логістичні обмеження. Так ось, виходячи з реального падіння обсягів споживання, нам достатньо було би до початку опалювального сезону мати в підземці 15 мільярдів кубометрів газу. Це навіть з певним запасом. При цьому ми мали б імпортувати би газ, скоріш за все, в четвертому кварталі і в першому кварталі, тобто взимку. Але уряд, зрозуміло чому, хоче підстрахуватися ще більше і мати ще більший запас газу до початку опалювального сезону. Тому уряд встановив вищу планку 19 мільярдів кубометрів газу. Такого обсягу газу буде достатньо для того, щоб до мінімуму звести імпорт в четвертому-першому кварталі, щоб практично не залежати від імпорту в четвертому та першому кварталі. А також це означатиме, що ми будемо мати ще більше можливості і підстрахувати, наприклад, енергетиків, коли вони не можуть забезпечити постачання вугілля на деякі станції, або інші ризики, які, ну, скоріш за все, будуть виникати цієї зими. Тому ми, як національна компанія, розуміємо таку позицію уряду і зараз працюємо з урядом над тим, як знайти фінансування для закупівлі необхідних обсягів газу. Тому що, з одного боку, одна справа – розуміти, що краще було би створити такі запаси, а інша справа – коли під це розуміння ще є гроші. Тобто ми можемо реально знайти гроші для того, щоб купити і імпортувати такі достатньо суттєві обсяги газу за рекордно високими цінами, які зараз є на європейському ринку. Але зараз у нас, якщо я не помиляюся, є приблизно 10 мільярдів газосховищах. І вже 11,4, наближаємося до 11,5. Тобто ми працюємо, ми видобуваємо, видобувають і приватні компанії. І кожного місяця ми додаємо до цих наших запасів в сховищах принаймні 1 мільярд кубометрів газу. Це просто дуже велика різниця в оцінці. Ви кажете, що нам би 15 теоретично вистачило. Уряд вважає, що 19. Тобто 4 мільярди кубів туди, 4 сюди, при нинішніх цінах – це величезні додаткові кошти.
Є взагалі розуміння, звідки взяти гроші навіть на 15 цих мільярдів, не кажучи вже про 19? Якщо для того, щоб створити запаси на рівні 15 мільярдів, для цього потрібно імпортувати приблизно 1 мільярд кубометрів газу. Нафтогаз вже почав імпорт, тобто вже в липні ми імпортуємо. У нас вже законтрактовані обсяги імпорту і на серпень. І в нас, в принципі, є кредитні лінії нові. Наприклад, ми вже отримали кредит від, ну, підписали принаймні документи, що гроші не отримали від ЄБРР на 300 мільйонів. Ми проводимо принаймні розмови щодо збільшення обсягу кредитування від ЄБРР. Також ми провели відповідні переговори з різними кредитними установами і міжнародними нашими партнерами. Ексімбанк Сполучених Штатів, DFC – це така компанія, яка теж фінансує з боку американського уряду схожі проекти. Це агенція з міжнародної допомоги американська. Ну, в принципі, американський уряд, включаючи Конгрес. В них Конгрес – це частина уряду. Просто уряд складається з виконавчої гілки, законодавчої і судової. В Сполучених Штатах, принаймні, так. Так ось, ми проводили ці переговори, і нас, в принципі, було розуміння, що, скоріш за все, ми зможемо залучити як національна компанія фінансування для того, щоб дійти до рівня 15 мільярдів. Але оскільки уряд встановлює планку на набагато вищому рівні 19, то ми, відповідно, зараз працюємо з урядом, як спільно ми можемо знайти гроші для того, щоб закупити додатково ще 4 мільярди кубометрів газу на імпорті, який за поточними ринковими цінами коштує 8 мільярдів доларів. Тобто зараз приблизно ціна там останнім часом була 2 тисячі доларів. Тому, відповідно, 4 мільярди помножено на 4 тисячі доларів, виходить 8 мільярдів доларів. Це, звичайно, величезні кошти. Всі розуміють, ну, нормальні люди, принаймні, що «Нафтогаз» як компанія не може залучити, особливо в таких умовах, 8 мільярдів доларів. Тому ми робимо це разом з урядом. Я просто теж ці розрахунки приблизно бачив. І у мене в такому разі складається враження, що «Нафтогаз» – це буде не компанія комерційна, а найбільший благодійний фонд, зважаючи на те, що уряд хоче тримати ціну газу на старому рівні, тобто неповних 8 гривень за кубометр. Якщо зараз ціна комерційна 1900-2000 доларів за 1000 кубометрів, а ми продаємо населенню за 8 тисяч гривень 1000 кубометрів, то це треба якось покривати. Ми купуємо газ за кредити. Кредити треба буде віддавати. Тоді це зовсім не бізнес-модель виходить. Є проблема. Давайте спробуємо цю проблему розділити на декілька компонентів. Mm-hmm. Тобто, з одного боку, дійсно є газ власного видобутку, який, на жаль, не покриває всі потреби населення. І про це можете зразу уточнити, скільки у нас його? Приблизно 12 мільярдів кубометрів газу. Це скільки ми от видобуваємо в нових реаліях газу, який може піти на потреби населення, так званий товарний газ. І весь цей газ йде тільки на потреби населення, але не вистачає. Тому що потреби населення, вони складаються як з газу, який постачається населенню для індивідуального споживання, так і газу, який йде на підприємство теплокомуненерго. Потім, відповідно, це централізоване теплопостачання, тобто теж населення, люди, які отримують тепло в багатоквартирних будинках. Також потреби населення включають, наприклад, розподіл газу. Тобто люди мають отримати цей газ, а для цього потрібно, щоб газ по трубах до них дійшов. Коли газ іде по трубах до людей, є так звані технологічні витрати газу, і це теж є потребами населення, бо інакше не може оператор газорозподільних мереж надати послуги населенню. Також ми маємо розуміти, що, наприклад, зараз влітку ми видобуваємо газ, ми його видобули. Спочатку в нас є технологічні витрати на рівні наземної інфраструктури видобувних компаній. Потім цей газ транспортується магістральними газопроводами. Є технологічні витрати газу в магістральних газопроводах. Потім цей газ закачується в сховищах, бо зараз він не споживається. Там теж є компресори, теж витрачається газ, відповідно, в інфраструктурі сховищ.
Потім взимку ми піднімаємо зі сховищ, знову працюють компресори, знову витрати технологічні газу, знову транспортуємо магістральними газопроводами, потім розподіляємо через систему розподільних газопроводів. Вся ця інфраструктура, вона використовує газ, тобто є технологічні витрати газу, вони достатньо суттєві. І потреби населення полягають в тому, щоб, відповідно, ця інфраструктура працювала, бо інакше люди не зможуть отримувати газ, не зможуть отримувати тепло. Тому для задоволення всіх потреб населення не вистачає газу власного видобутку. Тому, відповідно, потрібно докуповувати газ або у приватних видобувників в Україні, або його імпортувати. Така реальність сумна. Далі, щодо газу власного видобутку державними компаніями, є регулювання з боку держави, з боку Кабінету міністрів, який каже, що ми продаємо цей газ в компанії, яка видобуває, Укрвидобування, Нафтогазу, там приблизно по 7,40. І практично за такою ж ціною Нафтогаз потім продає цей газ для далі вже газопостачальним компаніям, які з невеликою маржою, там, 50 копійок, вони цей газ потім постачають людям. Або, наприклад, цей газ постачається теж по ціні 7,40 підприємствам, які генерують тепло і постачають людям. Проблема виникає, і держава не компенсовує потім, зараз принаймні, навіть і в законопроєкті, який розглядається зараз в парламенті, у цю різницю. Але і ця різниця, до речі, що ми розуміли, на, якщо ми помножимо 12 мільярдів обсяг власного видобутку на різницю між ціною 7,40 і ціною імпортованого газу, яка становить приблизно там 60 гривень, ця різниця є величезна. Це ми говоримо про там приблизно 400 мільярдів гривень на рік, щоб ми розуміли. Я от про це і веду, а як їх компенсувати? Але ця різниця фактично це те, що державна компанія, а державна компанія це відповідно ті ж люди, тобто населення України, недоотримує відповідно там в свій карман, да, в карман держави, через те, що держава каже, що газ власного видобутку для потреб населення продається за ціною 7,40, а не за ціною імпортованого газу або ринковою цінністю газу. Бо цінність газу, вона визначається тим, що ви можете зробити з цим газом. Тобто, якщо, наприклад, ми імпортуємо зараз газ, а як я сказав, ми імпортуємо зараз газ, для нас, відповідно, цінність цього газу – це, там, умовно, 60 гривень. Відповідно, оця різниця, помножена на обсяг видобутку, становить величезну суму. Але Нафтогазу ніхто це не компенсовує. Це я просто кажу, що люди мають бути свідомі того, що для того, щоб люди отримували більш дешевий газ, держава людям допомагає на таку величезну суму. На суму там принаймні 400 мільярдів гривень. Я хочу цей момент зафіксувати, бо зараз глядачам може бути не зовсім зрозуміло. Ми зайшли в таку специфічну тему. Купуємо, грубо кажучи, по 60, а людям продаємо по 8. Ні, зараз ми до цього підійдемо. Спочатку перший компонент. Оці 12 мільярдів, ми їх не купуємо, ми їх видобуваємо. Але теж це ж коштує. Продаємо, ми покриваємо всі витрати, які якраз пов'язані з видобутком. Ми покриваємо необхідні капіталовкладення і ми вкладаємося в цю ціну 7,40. Це важливо, важливо відобразити. Тобто, так, є певний недоотриманий прибуток, який би теоретично міг би бути, якби, відповідно, цей газ продавався за ціною умовно ринковою, да, вищою, яка б відображала би, наприклад, ціну на європейському ринку. Але, принаймні, це розмова про недоотриманий прибуток. Це, знову ж таки, рішення людей. В Україні більшість людей надають перевагу варіанту, коли вони отримують меншу ціну, ніж, відповідно, вони отримують більш високу ціну, і тільки тим, хто не може платити цю більш високу ціну, надаються відповідні субсидії. Але є і інша частина проблеми. Інша частина проблеми – це якраз той обсяг газу, якого не вистачає для покриття всіх потреб населення, який потрібно імпортувати або купити у приватних видобувників. І тут дійсно вже полягає пряма проблема, або постає пряма така задача, як компенсувати різницю між ціною закупівлі газу 60 гривень і ціною продажу газу 7,4. І тут якраз передбачений законом механізм, що держава може покладати так звані спеціальні обов'язки на учасників ринку, на Нафтогаз, але покладаючи такі спеціальні обов'язки, продавати газ по ціні набагато нижчій, ніж закупівельна ціна, держава компенсовує різницю.
між відповідно закупівельною ціною і ціною реалізації. Тому останні місяці дійсно «Нафтогаз» фактично субсидіював цю різницю за рахунок внутрішніх резервів. Це було можливим, тому що минулого року «Нафтогаз» знову став прибутковим. Він був збитковим у 2020 році, але в 2021 році ми знову зробили «Нафтогаз» прибутковим. «Нафтогаз» був фінансово досить сильною компанією, тому в перші місяці повномасштабної війни ми змогли і підстраховувати енергетиків, субсидуючи фактично їх на величезні суми, там на більш ніж мільярд доларів, субсидувати наших клієнтів, підприємств і теплокомуненерго, і просто людей, роблячи так, що ціни не підвищуються, і «Нафтогаз» фактично всю цю різницю бере на себе. Але зараз, враховуючи, що ми заходимо в новий опалювальний сезон, і враховуючи обсяг цієї проблеми, тут же всім зрозуміло, що «Нафтогаз» за рахунок внутрішніх резервів не зможе покривати цю різницю. Тому, відповідно, є законопроект в парламенті, урядовий законопроект, який передбачає, що уряд же компенсовує цю різницю в тарифах. А уряд, так передбачається цим законопроектом, буде залучати кошти міжнародних партнерів, спеціальний фонд державного бюджету, з якого буде покриватися ця різниця в тарифах. Але будьмо відверті, а міжнародні партнери готові, коли в Україні абсолютно всім виставили однакову ціну, навіть тим, хто може теоретично платити реальну ціну, у всіх ціна однакова. А тепер ми просимо міжнародних партнерів, у яких ринкова ціна на газ, і вона величезна буде цього року, покрити всім нам оцю різницю. Це зрозуміле питання, складна проблема. На щастя, міжнародні партнери розуміють, що в нас війна, на відміну від їхніх країн. Тобто Україна є фактично на там передовій війни всього цивілізованого світу проти варварської фашистської Росії. Тому вони розуміють, що люди, які на передовій, вони більше страждають, вони більше потребують допомоги. Також з практичної точки зору ми розуміємо, що адміністрування, наприклад, системи прямих субсидій під час активних бойових дій є дуже складним. Ну і в принципі ми розуміємо, що кількість людей, які дійсно прямо зараз під час війни можуть сплачувати повну ціну, вона є відносно невеликою. Вона набагато менша, частка таких людей є, ніж в європейських країнах. Бо всі розуміють, наскільки українці потерпають, зокрема, і економічно від цієї страшної війни. Тому, коли ми говорили з нашими міжнародними партнерами, ми бачили розуміння цієї унікальної ситуації, в якій опинилась Україна. При цьому навіть ми можемо, ну і маємо чесно говорити про те, що раніше наші міжнародні партнери завжди вимагали ринкове ціноутворення, щоб тільки ті, хто дійсно не можуть платити повну ціну, вони отримували прямі субсидії, а всі інші платили ринкову ціну. І ну навіть мені, ну я маю теж про це чесно говорити, бо я якраз був одним з тих, хто якраз робив ці ринкові перетворення, створював там в 14-му, 15-му, 16-му році більш-менш нормальний оптовий ринок газу в Україні, коли ми інтегрували ринок український в європейський, коли тут з'явилася чесна конкуренція, бо раніше це був «Газпром», тільки «Фірташ», там іноді з якимись іншими олігархами. Ми якраз зробили, що цей ринок був демонополізований, більш-менш нормальний, ефективний, ліквідний, прозорий. Далі, відповідно, ми також просували і ідею якраз переходу від прихованого субсидування до якраз прямого субсидування тих, хто дійсно не може платити ринкову ціну. І ну, якраз там я і моя команда досягали відповідного результату щодо цього. Але зараз дійсно обставини відрізняються навіть від тих обставин, які були в Україні там в 15-16 роках, коли проводилися відповідні зміни. Тобто ми сподіваємося, що після війни, коли закінчиться війна, там пройде там невеличкий проміжок часу якогось такого першого етапу відновлення, дійсно Україна зможе перейти до системи, де будуть ціни відповідно ринкові, а ті, хто не можуть сплачувати ринкові ціни, будуть отримувати субсидії. Тому зараз той механізм, який пропонує уряд
виглядає доречним. Єдине питання, що потрібно на якомога швидше його впроваджувати. Чесно кажучи, цей механізм, там, принаймні, як передбачалося, він мав бути запроваджений ще у квітні. Ще у квітні були розроблені відповідні законопроекти. Тобто вже з квітня є затримка певна. І тут ми маємо розуміти, що чим більше проходить часу щодо впровадження цього механізму, тим проблематичніше буде потім і співпрацювати з міжнародними нашими партнерами, і отримувати необхідне фінансування від міжнародних партнерів для компенсації оцієї різниці в тарифах таким чином, щоб на ці гроші можна було купувати імпортований газ, який необхідний, фізично необхідний для задоволення потреб населення. Але для того, щоб наші партнери нам дали можливість купити оцей газ і дали цю позику, нам треба їм довести, що інакше ніяк. 19 липня «Нафтогаз» повинен виплатити за євробондами 355 мільйонів доларів США. І компанія звернулася зараз до кредиторів з проханням про відтермінування цієї виплати, мотивуючи тим, що у нас форс-мажорні обставини. Але буквально вчора я дивився новини, і Reuters передає, що консультанти кредиторів кажуть, що «Нафтогаз» цілком платоспроможна компанія, і вони мають підстави вимагати цих 355 мільйонів, які компанія повинна повернути, то зараз, станом на зараз, «Нафтогаз» прибутковий чи не прибутковий? Ми ще не підвели підсумки фінансові першого півріччя. Мало того, має бути звітність, яка буде підтверджена аудиторами міжнародними. Така звітність буде тільки у вересні. Ми тільки нещодавно, у травні, опублікували звітність фінансову, підтверджену аудиторами за минулий рік. До речі, ми, наскільки мені відомо, єдина з державних компаній, яка опублікувала фінансову звітність, підтверджену аудиторами, за 2021 рік. За цією звітністю, підтвердженою аудиторами, ми дійсно прибуткова компанія. Також ми не будемо там нікого обманювати, ми платоспроможна компанія. Ми оплачуємо всі наші рахунки. Як я сказав, вже ми імпортуємо газ навіть зараз. Ми купуємо газ там принаймні частково у приватних видобувників. Ми збільшили за місяці війни, за оці там півроку, які пройшли, надходження державного бюджету навіть у порівнянні з довоєнним періодом, до початку повномасштабної війни. Тобто наша зараз частка у всіх податкових надходженнях держбюджету перевищує 1/3. Тобто ми, на відміну багатьох інших українських компаній, є платоспроможною компанією. Але тут питання в тому, що ми просто звернулися за добровільною згодою наших кредиторів перенести термін сплати за єврооблігаціями. Тобто ми не кажемо, що ми входимо в дефолт, ми кажемо, або ми не виконуємо свої зобов'язання, ми вчасно звернулися до наших кредиторів з проханням, щоб вони зрозуміли нашу ситуацію, що пріоритет зараз визначений урядом – це імпорт газу, і тому нам краще витратити ці кошти, які в нас є, на відповідно імпорт газу. Тому ми просимо увійти в нашу ситуацію і добровільно погодитися на перенесення термін виплат за єврооблігаціями. То питання не в тому, чи спроможний «Нафтогаз» чи ні, а питання в тому, чи погодяться наші кредитори з тим, що зараз потрібно таким чином і саме їм допомогти «Нафтогазу» і Україні імпортувати газ, а потім вже, відповідно, коли ми цей газ продаємо, а якщо ми продаємо його населенню так за ціною, яка набагато меншою, ніж ціна закупівельна, але уряд передбачає цим законопроектом, який зараз в Верховній Раді, компенсацію різниці, тобто ми потім отримуємо відповідно цю компенсацію. Таким чином ми зможемо отримати кошти, щоб повернути витрачені нами кошти і таким чином потім сплатити за цими єврооблігаціями. Тому ми просто кажемо, що давайте, будь ласка, дайте нам можливість перенести ці виплати. Тобто це така швидше форма прохання про допомогу. Увійдіть в нашу ситуацію і дайте нам можливість передихнути. Так. Англійською мовою це consent solicitation, тобто ми просимо згоди. І ви відчуваєте, вона є? Поки зарано це сказати, очікується рішення кредиторів 21 липня. Важливо зауважити, що, з одного боку, так, 19 липня – це термін сплати, але відповідним договором передбачено, що є 5 днів додатково,
відповідно, причому робочих днів, на там вирішення проблемних питань. Тому фактично мова йде про 26 липня. У нас є час після того, як ми отримаємо рішення кредиторів, там більшості кредиторів, нам там є певний відсоток кредиторів, які мають погодитися на перенесення. Відповідно, ми очікуємо цього рішення кредиторів. Але знову ж таки, мова йде про добровільну згоду. Ми принаймні просимо їх увійти у положення і перенести. Є ще один момент, який бурхливо обговорюють, але, боюся, не спеціалісти обговорюють. Я хотів вас поцікавитися. Ленд-ліз. Була така версія, звучала в ЗМІ, про те, що за ленд-лізом ми можемо попросити газової допомоги, в тому числі у Сполучених Штатах Америки, бо ленд-ліз – це не лише про зброю, це про будь-яку допомогу. Реалістично? Оскільки я сам просив про це американський уряд, то можу просто казати про власну позицію. Дійсно, ми вивчали і історію питання. Історично ленд-ліз включав не тільки озброєння. І зараз навіть теж ті розмови, які ведуться, вони означають, що ленд-ліз має включати не тільки зброю. І питання було в тому, що крім зброї може включати ленд-ліз. І тому, коли ми зустрічалися з і виконавчою гілкою влади уряду Сполучених Штатів, і я навіть давав певне так звані свідчення, бо виступав перед Конгресом, це дві палати, і Палата представників, і Сенат, і якраз я там казав про те, що необхідно Україні закуповувати, імпортувати газ для того, щоб досягти цього рівня 19 мільярдів. Тобто я сумлінно представляв позицію уряду в Сполучених Штатах, переконуючи в аргументах, які відповідно є у уряду. Позитивне було, в принципі, сприйняття від Конгресу. Позитивне було сприйняття від адміністрації, Державного департаменту, і Міністерства енергетики, і казначейства. Тобто з усіма, з ким ми зустрічалися, вони всі дійсно розуміють, що ленд-ліз – це один з таких інструментів. Наші американські партнери не сказали «ні». Там в окремих випадках вони казали «we'll figure it out», тобто ми щось там знайдемо. Але в принципі це означає, що, наприклад, з Америкою ми розглядаємо різні інструменти, це один з інструментів, яким, за рахунок яких Америка може допомагати Україні, з, наприклад, з імпортом газу. Зауважу, що ми також говоримо з іншими країнами, там, починаючи з Єврокомісією, яка об'єднує країни Євросоюзу, так і, наприклад, там, з Норвегією, яка не входить до Європейського Союзу, але яка прагне допомагати Україні. Там відносно предметні розмови у нас і переговори тривають щодо цього. Я пригадую, що «Нафтогаз» має хороший досвід залучення додаткових коштів не тільки через кредити чи через бізнесову безпосередню діяльність, а через арбітражі з Росією, які теж виплачують свої штрафні санкції за непрокачку газу. Ви днями казали, кілька тижнів тому, про те, що через те, що Росія порушує угоди газові свої, ви плануєте подавати знову новий позов в арбітраж. Яка його доля станом на зараз? По-перше, зауважу, що у нас триває арбітраж з Росією, якраз з Російською Федерацією, щодо наших кримських активів. І в нас були слухання якраз цього лютого, за пару днів до початку повномасштабної війни. Воно навіть тривало, це був тиждень, коли почалася повномасштабна війна. Тобто я повернувся трохи раніше, тому що там ми розуміли, що, скоріш за все, це може бути. Для того, щоб бути в Україні, бути в Києві, я повернувся з цих слухань в Гаазі, а мої колеги залишилися там. І навіть коли почалася повномасштабна війна, тривали ці слухання в Гаазі. Так ось, у цьому процесі ми вимагаємо компенсацію за втрачену можливість використовувати наші активи в Криму. І там сума компенсації, яку ми вимагаємо, там приблизно 10 мільярдів доларів, тобто дуже велика сума. Але рішення ми очікуємо, скоріш за все, там приблизно через рік. Тобто всі ці судові справи, вони дуже довго тривають. Щодо нового арбітражу, дійсно, «Газпром» не виконує вже новий транзитний контракт, який підписали ми в 2019 році. У нас був певний термін часу, передбачений контрактом, коли ми мали до арбітражу спробувати знайти, там, провести якісь переговори і вирішити там нашу суперечку у двосторонньому форматі. На жаль, «Газпром» взагалі відмовився навіть вести будь-які перемовини щодо цього. Тому наступного тижня ми зустрічаємося з нашими юристами
і вже завершуємо навіть підготовку відповідного подання про новий арбітраж проти «Газпрому». Тому, якщо дива не ставиться до 21 липня, то там у нас певний проміжок часу піде на підготовку відповідного звернення до арбітражу. Це складна така система документації. Багато юристів-експертів беруть участь у цьому. Але найближчим часом ми будемо подавати тоді позов в арбітраж. Це буде арбітраж в Цюріху за шведським правом. Там така є особливість. «Газпром», програвши вщент по двох справах в попередньому стокгольмському арбітражі, наполягав на тому, що це не може бути стокгольмський арбітраж. Ми при цьому наполягали на тому, щоб це було шведське право. Тому під час перемовин там був знайдений там компроміс. Нам, ну, там є різні обставини, чому так сталося, що за шведським правом, але арбітраж буде в Цюріху. Сума компенсації, яку ми будемо вимагати, уже зрозуміло, чи це суд визначає? Це визначає, ну, ми спочатку будемо подавати позов. Для цього і потрібні експерти, українські, міжнародні. Це дуже складна така справа, тому що потрібно багато чого обґрунтовувати. Ну, просто як досвід людей, які вигравали арбітраж, на це йдуть зазвичай місяці дуже складного економічного обґрунтування. І потім потрібно всі аргументи всі представляти в суді і переконувати вже суд. А потім суд остаточно визначає, яку суму він призначає там тій чи іншій стороні як компенсацію. Наша бажана, чи поки що про це рано говорити? Про це поки рано говорити, це робота. Добре. Я розумію, що ваше завдання як топ-менеджера компанії – це залучення коштів, тобто це заробіток. Ви шукаєте різні способи збільшити прибуток компанії. І місяці півтора тому ви висловили ідею про те, що «Нафтогаз» може піти в ринок заправних станцій. Це було якраз на пікові бензинової паливної кризи в Україні. І я от станом на сьогодні, коли уже ця криза так трошки спадає, хочу поцікавитися, ця ідея взагалі актуальна? Навіщо «Нафтогазові» йти в ринок заправок? У нас замало заправок. Чи там держава настільки ефективний гравець, щоб вона ще й на цьому ринку починала грати? Живе ще ця ідея, чи вже від неї відмовилися? Ну, по-перше, потрібно розрізняти все ж таки там певні періоди. Тобто, дійсно, «Нафтогаз» є компанією. І за навіть українським законодавством компанія має займатися прибутковою діяльністю. Тобто, компанія не має працювати заплановано в збиток. Але при цьому ми національна компанія, тому для нас прибутковість не є найголовнішим в нашій діяльності. Ну, це зрозуміло. Особливо під час війни, коли всі працюють для того, щоб просто наблизити нашу перемогу. Оце наша зараз головна мета. І коли, наприклад, приймалося рішення, і це рішення, до речі, навіть не «Нафтогазу», тобто на національному рівні була проблема з забезпеченням нафтопродуктів, і відповідно розглядалися різні варіанти, як можна знайти вирішення цієї проблеми у сталий спосіб. І там була ціла низка заходів, які потрібно здійснити. Просто для людей найбільш зрозумілий захід – це там мережа автозаправильних станцій. Але це був такий останній крок. Спочатку потрібно було наситити ринок нафтопродуктами, потім потрібно створити певний резервний фонд такий нафтопродуктів. І тільки потім вже постає питання національної мережі як одного з гравців ринку. Не монополіста на цьому ринку, а просто одного з гравців, який забезпечує певну довіру як з боку влади, так і з боку людей, що ціноутворення на цьому ринку є дійсно там ринковим, що немає певної змови великих мереж АЗС, які потім завишають ціни. Бо періодично є такі підозри, навіть були відповідні рішення антимонопольного комітету, вони оскаржувалися. Тобто багато українців, ну, скажімо так, не повністю довіряють великим мережам АЗС, що вони не домовляються між собою, щоб тримати високі ціни. Але тепер повернемося на кроки назад. Перша задача, яка стояла дійсно перед державою, це насичення ринку. І тут «Нафтогаз» допомагав, до речі, наситити ринок. Ми збільшили, ми кожного місяця, ми тільки почали це робити у травні, і ось травень, червень, липень, ми кожен місяць в три рази збільшували обсяги
імпорту нафтопродуктів на український ринок, на оптовий ринок. Тобто ми насичували ринок, щоб потім, відповідно, ці нафтопродукти продавалися українцям. Також ми забезпечили транспортування. Тобто, крім того, що ми самі імпортували, ми ще забезпечили транспортування суттєвих обсягів дизелю, наприклад, на Україну через нашу інфраструктуру. Тобто «Нафтогаз» принаймні долучився або допоміг вирішувати цю проблему. Тому зараз, коли ми бачимо насичення ринку, ми бачимо, що проблема зменшується принаймні суттєво. «Нафтогаз» також брав в цьому участь, таким чином показуючи, що національна компанія в такі критичні моменти може і має бути корисною для українців. Тобто зараз це не на часі, як зараз люблять повторювати. Ні, ми працюємо. Дивіться, як топ-менеджер якраз, який системно завжди працює. Я працював в величезних міжнародних компаніях, там, в фінансових столицях світу. Я розумію, як працюють міжнародні компанії на практиці, а не просто в теорії. Так ось, що відрізняє якраз великі міжнародні компанії, що вони завжди планують на майбутнє. Тобто для того, щоб отримати результат, особливо якщо ви великий бізнес, ви маєте спочатку пройти якісь кроки, і тільки там через певний проміжок часу, іноді це 20 років, ви отримуєте результат, а іноді принаймні це там півроку. Тобто, наприклад, зараз ми з одного боку вирішуємо нагальні питання насичення ринку нафтопродуктами, але поступово ми готуємося і до вирішення питання зі створення такого резервного фонду нафтопродуктів, а потім і національної мережі. Тобто це просто процес, це не робиться за тиждень. Деякі люди, які не мають практичного досвіду, їм дається, що ось вони там російською мовою нарисуємо, будемо жити. Українці нормальні, за таким принципом не живуть, розумієте? Тобто ми маємо розуміти, що це система, яка дозволяє нам бути сильними. Так, просто тоді в зв'язку з цим у мене останнє запитання, бо у нас, на жаль, вичерпується час. А ви дивитеся далі вперед, це візіонерство таке. Просто системна робота. Системна робота, да. Гаразд. Можемо назвати це системною роботою, яка дасть плоди пізніше. Да. Але я от недавно говорив з Ростиславом Шурмою, як з економічним радником в Офісі Президента, і він каже, що політика уряду така, що ми тепер їдемо електрокарами. Буде все робитися в країні для того, щоб переходити на національну мережу електрозаправок, робити пільги для тих, хто купує електрокари, і взагалі відмовлятися від викопних цих вуглеводнів. То чи є сенс зараз системно так планувати надовго інвестиції у викопне паливо, в газ і в нафту, і в цю мережу заправок, якщо глобально країна буде йти до електрифікації в транспорті? Це ми підтримуємо оцей поступ до електрифікації. Мало того, не на деклараціях, а на практиці. Наприклад, ми у березні, вже під час повномасштабної війни, почали реалізовувати проект у Львові щодо будівництва фактично станції, яка переробляє сміттєвий газ на електроенергію, вирішуючи таким чином і питання утилізації сміття у Львові, а це величезна проблема, ми пам'ятаємо, там були і пожежі, люди гинули і так далі. І ми вже в травні побудували цей, нехай невеличкий, але реальний об'єкт, здали його, і він зараз виробляє електроенергію зі сміттєвого газу. Розумієте? Тобто це якась відновлювальна енергетика, це якраз децентралізована енергетика, це вирішення проблем громад на місцях, це розвиток місцевого бізнесу. Ми це зробили на практиці. Але ми всі маємо розуміти, що електрифікація – це дійсно один з драйверів англійською мовою або рушіїв, якраз зміни всієї енергетики України. Але ці зміни, вони потребують навіть не там, місяців або навіть років, а десятиріч. І впродовж тих десятиріч потрібно буде ще і використовувати природний газ, і навіть використовувати нафтопродукти. Тобто це проект, процес. Тому, з одного боку, «Нафтогаз» в середньостроковій перспективі буде нарощувати видобуток газу, видобуток нафти, буде, відповідно, принаймні сприяти тому, що весь ринок нафтопродуктів буде більш ефективним, прозорим і конкурентним в Україні, але при цьому і допомагати електрифікації, допомагати реально, не на словах, розвитку відновлених джерел енергії. Ми це робимо. У нас новий проект в Ахтирці. До цього опалювального сезону ми зробимо там централізоване опалення на біомасі.
В нас, до речі, в Нафтогазі є вже невеличка, але мережа станцій для електрокарів. Тобто, поки хтось планує, ми робимо. Тому ми розуміємо, як нам настільки системно працювати, щоб в нас були паралельні напрями, які розраховані на різну перспективу, які мають певну синергію, і яку роблять з одного боку Україну зараз сильною, щоб Україна виграла цю війну, але при цьому створюють фундамент для відбудови України як успішної європейської країни, де буде краще жити українцям, зокрема, і з точки зору довкілля. Прекрасно. Нехай так і буде. Дякую, пане Юрію. Це був Юрій Вітренко, очільник НАК «Нафтогаз Україна». Дякую, що ви дивитесь.